Дніпровській мережі АЗС «Скай» трохи більше року. Наразі в межах міста є вже три заправки – на вулиці Генерала Пушкіна, вулицях Малиновського та Павлова. Мойка для автомобілів, є кафе, є магазин, де можна приобрести товари і першої необхідності, і те, що потрібно в путі. Це і автохімія теж, те, що потрібно для машин. Сеть ми поки небольша, ми починали з 4 АЗС. Сейчас у нас 14 АЗС, это Днепр, это Новомосковск, это Кам'янське, Павлоград, Київська траса на Кобиляках і Харків. Перша заправка «Скай» з'явилася на столичній трасі. Вона стала популярною навіть поза межами міста. Тому наступні вирішили будувати ближчими до людей. Розробили програму лояльності, наразі нею користуються вже 150 тисяч клієнтів. Із них третина – дніпряни. Наша програма лояльності – це накопительна програма, тобто коли ви заправляєтесь в течение месяца ваши литры суммируются на карте лояльности, и в зависимости от количества заправленных литров в этом месяце вы получаете скидку на следующий месяц. Сейчас мы ввели новшество. Наши клиенты накапливают бонусы на своих картах лояльности, которые они могут потратить на товары в магазинах, на какую-то еду в наших кафе. Є в АЗС також інші акції. Через них постійний клієнт Євгеній відвідує заправку тричі на місяць. 30 літрів заправляєш, 50% скидка на мойку. От я зараз мою машину, за 65 рублів повна мойка. Кожні 30 літрів приїжджаю, заправляю, моюсь. Ну, правда, там запись, але, в принципі, дуже удобно. Плюс тут комфортно, прохладно, кофе, інтернет. Працюю я тут з відкриттям, вже другий рік пішов. Нравится? Нравится, да, очень нравится. Продуктивная работа, день проходит очень быстро, клиентов много, заряд энергии, положительные эмоции. К каждому клиенту мы относимся особо. Таке ж ставлення і до багатьох важливих рішень. Наприклад, фірмову каву для мережі обирали 4 місяці. Персонал навчився відрізняти зерна арабіки від робусти. І не дарма продажі зросли на 25%. Перевагу надали 100% швейцарській арабіці. Адже «Скай» позиціюють себе заправками преміум-класу. Втім, кажуть, головний привід для гордості – бензин. Самий популярний бензин у нас – це 95-й. 92-й. Потому что они качественный белорусский бензин у нас, который люди любят. Також бензин стандарту Євро-5 доставляють із Греції та Сербії. Має він 3 ступені контролю якості. Найближчим часом мережа АЗС поповниться ще однією заправкою – у Полтаві. А протягом наступного року «Скай» планує звести не менше 10 подібних. Юлія Красовська, Максим Бодриченко. Новини 9 каналу.